За планом розвитку міста, вважалося, що до 2000 року населення Запоріжжя зросте на понад 1 мільйон жителів, і місту знадобиться транспорт для масових перевезень. Втім, ні, розробити проєкт, ні провадити його не встигли. За роки незалежності України ситуація змінилася. У зв'язку зі зменшенням кількості населення проєкт метрополітену було відкладено, а для його запуску в місті мало б нарахувалося хоча б 1,5 мільйона мешканців. У 2007 році, керуючись концепцією розвитку метрополітену, запорізька влада розпочала розробляти проєкт легкого метро, тобто маленьких автоматичних складів на 2-3 вагона. Відповідно, з проєктом будівництво повинно було складатися у 2015 році, а запуск першої черги метрополітену можливий був не раніше 2025 року. Планувалося також побудувати дві лінії метрополітену. Перша лінія – від південного житлового масиву до річкового порту, а друга – мостами правобережного сполучити Хортицький район і Заводським промисловим майданчиком. За планом проведення системи РАДАН, депо для вагонів мало бути побудовано в південному мікрорайоні, і розпочалося будівництво повинно разом із забудовою нових жилих масивів на Пісках, вулицею Новокузнецькою. Відповідно, з проєктом центральна лінія метрополітену повинна з'єднати мікрорайон Південний від вулиці Новокузнецької, залізничний вокзал до річкового порту впродовж центрального проєкту міста. Перша лінія метро була запроваджена довжиною 16 кілометрів і налічувала метро потрібно було би споруджувати так званим відкритим способом – рити величезні котловани, прокладати в них тунелі, а потім засипати. У 2007 році спорудження першої лінії оцінилось не менше, ніж 215 мільйонів гривень. Але в теперішньому часі метро в Запоріжжі зупинили у 2015 році. Через нестачі фінансування не вдалося збудувати запорізьке метро. Через нестачі грошей.